Хотів відібрати бізнес у товариша за допомогою бензину. В одному з фітнес-клубів на вулиці Осташкіна чоловік облив себе і охорону бензином та погрожував спалити. За словами очевидців, це колишній директор зали. Один з тренерів розповів, що той у минулому товариш власника клубу. У березні працівникам припинили видавати заробітну плату, бо всі гроші забирав директор собі. У результаті борг склав близько мільйона гривень. Потім, як виявилося, чоловік хотів відібрати клуб у власника. Останній у свою чергу прислав охорону, аби виставити рейдера за двері. Зазначу, що приміщення належить не екс-директору, а було орендоване. Обладнання, яке хотів присвоїти чоловік, коштує близько 4 мільйонів гривень.